відомий італійський драматург 18 століття Карло Бальдоні сказав таку фразу: людина, яка тримає в руках хорошу книгу, ніколи не може бути одинокою. І це дійсно так. Зверніть увагу на слово «хороша». Хороша книга може навчити людину, порадити щось, допомогти вирішити питання в житті, розважити людину. Але ж книги самі не народжуються. За кожною хорошою книгою стоїть хороший автор, який вкладає в цю книгу душу свою, свої знання, своє нажите за життя, все те, що він зрозумів, свій світогляд, свої думки, свої роздуми. Автор книги, хорошої книги, завжди допоможе людині, яка читає цю книгу. Тож сьогодні я хочу вас познайомити з хорошим автором, який пише хороші вірші, з Тетяною Валеріївною Белімовою. Писати книги свої, вона, це ще були не книги, писати свої твори вона почала ще у шкільні роки. Продовжила писати для себе у роки навчання в Київському державному університеті імені Тараса Григоровича Шевченка. По закінченню університету вона там викладала і викладає до цих пір. Вона автор наукових праць, методичних творів. Вона автор посібника з прози українського модернізму. Першу свою книгу, була цікава історія написання, не написання, а надрукування цієї книги. Написала книгу і в 14-му році, увечір, коли розпочалася наша революція, так сказати, вона на головному почтамті скинула на почту свій рукопис. Це було в 2013 році, в цьому ж році. Перший твір отримав третю премію міжнародного українського конкурсу «Коронація слова». Наступний рік, у 2014 році, наступна книга отримала уже гран-при цього ж конкурсу. І покотилася слава автора. Хороші книги почали читати. А у Тетяни Валеріївни з'явилася можливість писати ці книги. Мати трьох діток, був час написати книги, вона з задоволенням писала, проходив час, з'явилася своя аудиторія людей, які читають її книги, люблять її книги і сподіваються на написання нових книг. Жанри і теми книг у Тетяни Валеріївні різні. Це і книги про війну, сімейна сага «Вільний світ про війну і голодомор». Це і книга про жіночу долю, перша книга «Київ Юань». Це і пригодницька книга «Мільйон на мрії». Жанри різні, герої різні. У Тетяни Валеріївні є збірка новел під назвою «Тінь». І там є одна новела, називається «Пенелопа». Коли Пенелопа сидить біля моря і чекає свого Одіссея, вона задає собі риторичне питання. Чому боги створили людей такими недосконалими? До добрих рис, додаючи щедрою рукою легіон слабості. У всіх героях книг Тетяни Белімової переплітаються ці риси характеру, так як і у нас з вами. Тому що ми всі маємо характери, в якому є і добре, і слабость. І ось саме переплетіння цих якостей, яке сприяє на життя героїв і захоплює нас у цих книгах. Про те, як би не закінчились книги, вони світлі. Вони добрі. І є надія на щось добре. До того ж, у книгах є місце
для того, щоб для розумів читача, для розумів над темою, над життям героїв. Але що говорити? Я думаю, найкраще про те, як творяться книги, як пишуться книги, що спонукає на ті чи інші теми, розкаже сама автор цих книг, і я запрошую вас до слова. Доброго дня, дорогі земляки! Мені дуже приємно, надзвичайно приємно сьогодні тут, у наше свято українського прапора, бути з вами. І на це є багато причин. По-перше, ми справді з вами земляки, тому що моя мама народилася у чудовому містечку Ставище багато років тому. І, звісно, я також тут бувала багато років. І, напевно, ще з мого дитинства починалася та історія, яку я буду з вами сьогодні обговорювати, яку я буду презентувати в цій книзі. Ця історія, напевно, почалася ще у моєму дитинстві, бо усі ми, напевно, чули перекази про підземні ходи, про костел, який колись був у Ставищі, про прекрасний палац Браниці, який колись був тут от, на берегах нашого ставка красивого. І, звичайно, що ці історії, ну, напевно, супроводжували мене все життя. Мені хотілося завжди написати про Ставище. Була в мене така мрія. І я думаю, що великою мірою написання цієї книги я завдячую людині, яка сьогодні сидить тут з нами, попри всі обставини нашого життя. Пан Віктор Хименко зміг приїхати із Росії, бо насправді ця книга побіла мене. Питання книжки пов'язані напряму були із паном Віктором, і насправді і ота зав'язка, той ключик до сюжету про кінні стання, це був матеріал, який опублікував свого часу Віктор Хименко у нашій групі, якою ми всі користуємося, «Ставищанські стайні». Це був невеличкий такий топис про кінний завод грифів Браницьких, який існував тут зовсім недалечко, у селі Янишівка. Цього села ви не знайдете в моєму романі. У мене є Іванівка. Це сучасна вже назва українського нашого села. Ну, є, власне кажучи, там починається. Я писала вже і в Ставищанських станях і пояснювала, чому так сталося. Коли вже твір був написаний, а в першому варіанті, у чорновому, все ж таки була Янишівка, потім багато людей, які читають до етапу ще надрукування книжки, роман, це називається бета-лідери. Такі є у кожного видавництва, такі є у кожного письменника. Багато людей просто сказали, що запуталися у наших населених пунктах, тому що тут, крім Янишівки, ще є Ясенівка. І довелося мені все-таки використати сучасну назву села. Це така невеличка ремарочка, тепер я вже більше хочу підійти до книжки, розказати про історію написання цієї книжки, як виникав сюжет, як взагалі як розвивалися події цього роману. Усе, що тут є в цій книзі, може хтось вже читав, усе це історія вигадана. Хоч тут усе реальне, нібито на перший погляд, є реальне наше містечко Ставище, є реальні села навколо нього, є реальні граф і графині, які в той час володіли Ставищем. Це граф Браницький Владислав і графиня Лідія. Але насправді ця історія не відбулася, я її придумала. Не було такої поміщиці Марії В'ясенської, яка володіла чайною на тракті. Не було Василя, старшого масштабіра Фунтура Ігнатовича. Все це вигадані герої, але вони живуть у реальних історичних декораціях. І звісно, що тут на першій лінії цього роману ваше рідне містечко Ставище. Дія відбувається переважно тут, але також дія відбувається ще й в Петербурзі. І знову ж таки, пан Віктор мені дуже допоміг із локаціями Петербурга. Я пам'ятаю, як ми обирали, де поселити головного героя, тому що головний герой, це я так привідкриваю трошечки таємниці сюжету, опиняється у відомому у Європі цирку Чинезелі. У Петербурзі це був один із найславетніших цирків, дуже відомий. І виникло питання, коли вже герой, йому треба родину свою нову десь розмістити, він вже не може жити в цирку. І от ми з паном Віктором обирали вулиці, які і недалечко від цирку, і в той же час вони, ну, в принципі, мають те, що сьогодні ми знаємо, як прибуткові будинки, там, де могли люди винаймати квартири. І це була така
майже щоденна переписка між Петербургом і Києвом завдяки, звісно, соцмережам, завдяки соцмережі Facebook, щодня ми листувалися. Потім у мене були якісь такі питання до пана Віктора, коли я цілі такі шматочки тексту насилала, і там уже знову таки була правка. Я дуже вдячна за ваші правки, за ваші посутні коментарі і взагалі за вашу допомогу. І тут у мене є такий в кінці останній розділ роману. Це вже після того, як роман, власне кажучи, закінчився, є такий розділ, називається «Подяки». Це, звісно, що вписане ім'я пана Віктора. Ну, від цього ніяк. Звісно, що без вас роману цього не було. І також події роману відбуваються і в Києві. Так? Ну, як же без Києва обійтися? Ми ж завжди були ставище Київ. Це завжди була центральна Україна, яка завжди перебувала в центрі політичного села. І не даремно наш центр, там, де сьогодні, ви знаєте, підняли прапор, да, географічний центр України, зовсім поруч з нами, де якихось 80 кілометрів, ми завжди були в центрі. Тут основні події відбувалися, тому що Київ, Київщина – це завжди було центром України. І мені завжди хотілося, знаєте, написати якусь таку історію про часи України, коли не було якихось таких серйозних соціальних зрушень. Ну, вони, звісно, були, але якщо брати, до прикладу, пізніший уже час, так, є в романі, якщо ви знаєте, охоплює так званий період «Belle Époque». Він такий має в історії Європи назву таку, відносного спокою, процвітання економічного піднесення. Це останні два роки 19-го сторіччя і перші 14 років 20-го сторіччя, коли і в Україні було таке піднесення, у нас, ви знаєте, в ставищах, і цукрова промисловість дуже тоді розвинулася, це були прибутки, це було вкладення і якісь ну, такі речі для людей важливі. Так? Ви знаєте, у нас тут і лікарня, і школа в цей час відкриваються, навіть ми у своєму маленькому містечку відчули це економічне піднесення. Чому я вирішила саме до цього періоду звернутися? Ну, тому що він не настільки віддалений від нас, і все-таки це той ще період, коли ставище було зовсім не таким, як зараз. Тому що, на жаль, ставище не належить тих містечок, кому вдалося зберегти свою історичну спадщину. Так? От уявіть собі, якби ми перенеслися на 110-115 років назад у часі, да, що б ми тут побачили? Ви побачили дуже красивий бульвар, да, він був облаштований за європейськими зразками, він був мощений, він мав тротуари, дерев'яні хідники, мав те, що раніше називалося ілюмінація, да, оце газове освітлення, яке графи Бранівські тут запровадили. Да. Тут був дуже красивий палац. От може ви, якщо ви стежите за публікаціями пана Віктора, може ви читали, зовсім недавно пан Віктор виставив описи оцього палацу, його жіночої половини. Хто там стежить, той знає, які там були красиві кімнати, як вони гарно були оздоблені. І поруч були теплиці, де росли дивовижні рослини, так, тропічні, пальми, там, ну, це було красиво, звісно. І був пастел 18-го сторіччя, ви, напевно, знаєте, де він, де його місце знаходження, так, це там тепер кінотеатр наш, колись він «Дірка» називався, я пам'ятаю, у свої ще дитячі роки ми з сестрою Катом ходили туди дивитися якісь фільми. Але дідусь мені розказував зовсім іншу історію. Він казав, що колись там був красивий костел. Справді, костел був побудований ще у 18 сторіччі, там були мармурові навіть такі невеличкі вікнина мармурова, якісь там зображення янголів. Тобто це було таке ну, багате для містечка навіть такого середнього, як наше ставище, нетипове та, таке оздоблення. І водночас, напевно, ви знаєте, що в Російській імперії, а Україна, та Україна, в якій ми з вами завжди живемо, історичний центр України, перебувала у межах Російської імперії. І в Російській імперії був такий адміністративний поділ, за яким євреї не могли селитися далі смуги осідлості. Вони не могли селитися, наприклад, у центральних губерніях Росії. Вони могли селитися, от, скажімо, от, Біла Церква, десь так от проходила смуга, за якою вони вже далі не могли селитися, тільки за спеціальним дозволом хтось там від євреїв міг оселитися в Києві, скажімо, там, або в інших великих містах України. А загалом ця смуга осідлості, вона проходила, власне, по Україні. І ставище якраз перебувало за цією межею. Тут, тому тут було дуже завжди багато євреїв, тут була дуже численна юдейська громада.
І ще один наш активний учасник Ставищенської громади Сергій Плохотнюк, як ви знаєте, переклав книжку «Ставище у спогадах євреїв». Тут серед поляк також ця книжка згадана, тому що я, звісно, користувалася її матеріалами. На жаль, українці спогадів своїх не лишили. Ми маємо тільки епізодичні якісь вправлення там в українській літературі. Скажімо, Софія Гумена, така письменниця, вона свого часу бувала у Ставищі і про нього згадувала. Але загалом євреї досить докладно описали Ставище, яким воно було на початку ХХ століття, навіть додають мапу. Так, наприклад, от вніс був зовсім не там, де зараз автостанція, а, якщо ви знаєте, з протилежного боку, так, там, де танк стоїть, не танк, а, скажіть, як правильно називається цей пам'ятник Другої світової війни. От з того, мені здавалося, це потеряли. Я можу помилятися. З того боку був, ви ж знаєте, так, тому що тракт, яким користувалися, була не Одеська траса до Одеси, так, а був тракт зовсім трошки інакше, так, розташований, тому що адміністративним центром тоді, ну, як зараз Біла Церква отримала таке велике значення, а тоді не Біла Церква, Тараща, так, скажіть, вони були Тараща, тоді мала першочергове значення, і від неї йшла дорога отак, от, так, трошечки так, ну, ніби, Ставище, і от саме там був зіст, так? А тут уже, де ми з вами зараз знаходимося, я так розумію, можливо, Віктор мене поправив, що це були території все ж таки садиби графської, там, де зараз бібліотека, центр. Ну, можна сказати так, якщо брати по Таращанському уїзду, так як Таращанський садовий будь-яка центральна частина, то да. Хоча здесь, около больницы, все равно начинался от Белой Церкви въезд. Так, Ну, ви, напевно, знаєте більше за мене, тому що ви краще знаєте ці краї. Я тільки ж на канікулах бувала. Ось, і, власне кажучи, події всі обертаються навколо двох людей. Ось вони зображені на обкладинці, так, вони винуваті люди. Чому вони винуваті? Ну, відповідь, звісно, що в книжці я не буду розказувати, бо потім буде нецікаво читати. Але у мене жанр, сказали, що я в багатьох жанрах працюю, ну, все ж таки мене більш за все цікавить психологія, стосунки і історія. І тому тут я поєднала два ці жанри. Це любовно-історичний роман, тут на першому плані історія кохання, кохання двох, так, яке, звісно, що, ну, було б не цікаво читати, якщо було б все так просто, да, там, зустрілися, одружилися, там, народили багато дітей і жили вже до глибокої старості. Звісно, що у мене тут, ну, є різні перипетії, є різні обставини, які герої долають. Все ж таки, ну, щасливий фінал, сказала наша шановна ведуча. Я справді дуже люблю щасливі фінали, да, от я не люблю, коли читаєш велику книжку, у мене вона велика доволі, да. 500 тисяч знаків – це не жарти. От, і потім в кінці все погано закінчується. Виникає питання в читача, для чого ж він читав. Так багато був, що потім в кінці все погано закінчилося. Звісно, я хочу, щоб всі мої герої були щасливі, да, і, ну, так, як вони заслуговують за своїми вчинками, так я намагаюся у своєму маленькому всесвіті все облаштувати. І, які в мене ще виникали труднощі? Ну, у мене був мій шановний консультант, який дуже багато допомагав із локаціями, дуже багато допомагав із якимись подіями. Але у мене ще були складності таких двох ніби як напрямків. Мені треба було моїх героїв одягати постійно в одяг, так? Ви розумієте, що це початок 20-го століття, і тоді, звісно, люди не одягалися так, як ми з вами. Так? Мені треба було досконало вичити костюми тієї епохи. Тут треба також було консультуватися і дивитися енциклопедії одягу, і дивитися, що тоді носили. Тоді ще носили корсети, хоча вже, ну, нібито прогресивне жіноцтво від них відмовлялося, але загалом гардероб жінки, ну, особливо жінки, яка все ж таки не належала до селянського стану, а в мене герої, ну, переважно все ж таки це середні, так би мовити, клас, це компаньонка графиня, головна героїня Маруся, да, сама графиня, Василь, який став, в принципі, відомим цирковим артистом, шляхтичі, які жили тут, так, ну, вони не могли одягатися в такі однострої, як прості селяни, і треба було якось більш вишукано одягти, треба було прочитати, що в ті часи носили, та, якими там елементами
чи носили дами турнюри, турнюри це прикладалася ще така подушечка ззаду, там на оцей от на цю всю конструкцію ще спідниця одягалася, чи носили, чи вже відмовилися, що носили чоловіки, бо був спеціальний, скажімо, одяг для верхової їзди. А у мене тут спільний завод, звісно, що є і машталіри, є люди, які купують коней, вони всі мали спеціальний одяг для того, щоб їздити верхів. От такі от елементи, звісно, що треба було їх також десь вправити і пропрацьовувати, ну, щоб, знаєте, щоб все-таки, як казав Аристотель, будь-яка вигадка повинна бути правдоподібною, щоб люди в неї повірили, щоб це було не так якось пальцем в небо. І ще одна складність у мене під час написання цієї книги, звісно, що виникла у зв'язку з тим, що в мене описано два цирки. Та, один цирк – це Ченезелі, треба було, по-перше, там цирк описати і якісь все-таки циркові номери там зобразити на арені. І другий цирк – це наш київський цирк Крутікова, який, якщо от ви уявляєте Київ, ну я думаю, що всі бували на вулиці Хрещатик, та, от вулиця, яка тепер носить назву архітектора Городоцького, вона піднімається від Хрещатика, до театру Івана Франка. І на цій вулиці є кінотеатр «Україна». Ну, всі, напевно, чули про нього, тому що там свого часу виступив Стус, це така знакова подія для нашої історії. Але ще можна і треба знати, що на місці цього кінотеатру колись був прекрасний цирк Крутікова. Так само унікальний для Європи, тому що там була унікальна конструкція купола, там було парове опалення, що також була новинка на той час. Оскільки в мене два цирки, і Василь отримав таке нове призначення у житті, він вже не машталір, він цирковий актор, треба було і навчитися, ну не навчитися, а дізнатися, які там особливості циркових номерів тоді були. І це також, ну, така і виклик був своєрідний, там треба було і афіші подивитися, які там тоді номери ставили. Ну, хто читав, можливо, вже книжку, той знає, що який Василь ставив номери, вже прочитав про це. От. Ну і, власне кажучи, хотілося, звісно, закінчити сюжет у спокійній часті, тому що оповідання книжки обривається на моменті початку Першої світової війни, так, коли отакі вже зовсім такі сумні часи настають в Україні. Але герої проживають відносно спокійний час, тому що, ну, звісно, були соціальні зрушення, були єврейські погроми, як ви знаєте, 1905-1907 рік, і це вище також ця біда, на жаль, не оминула. Але загалом герої проживають щасливе життя, вони ще не знають, що на них за 3 роки вже зовсім таке, зовсім інше життя вже на них чекає. Чому я, от, знову ж таки, повертаючись до питання, чому я саме цей час обрала для свого роману? У мене вже був досвід написання роману про буремні часи, про часи Другої світової війни і Голодомору. Це тут немає книжка «Вільний світ». Ну, я думаю, що може хтось із вас її читав, сімейна сага. І знаєте, було так, що на презентації досить часто до мене люди підходили і казали, ну от цю книжку давайте «Київ.UA», бо вона, ну, така сучасна, про сучасне життя. А цю жовту, вона жовтого кольору, він цю не треба. Оце про війну ми не хочемо таке читати. Ми не хочемо знову, ну, у нас є зараз такий важкий час військовий, знову переноситися в такі самі події. Я не знаю, мені також захотілося порадувати читачів і зробити їм таку книжку, тим хотілося читати, не, і щоб там не було про війну, щоб там не було про якісь наші трагічні події, тому що, ну, у нас така історія, що дуже багато є таких моментів драматичних. І звісно, що вони також потребують проговорення. Я думаю, що в наступній книзі обов'язково буде вже оце 17, 18, 19 рік 20 століття. Там, де дуже такі вже, ну, серйозні і такі знакові для нас відбулися події. Але ця книжка, вона така для відпочинку вийшла. Вона не містить таких якихось серйозних соціальних тем. Тут все обертається навколо кількох родин. Да? От, ну, тому що ці герої обросли спершу родинами, які їм нав'язало суспільство, а потім у них все інакше сталося. За тиждень Маруся вперше вийшла в Ставище. Був саме вівторок, базарний день, і в маленькому містечку, як завжди, вирувало життя. Маруся несла на руках сина, який ще нічого не розумів, а тільки схвильовано притискався до матері. Добре було б тепер мати того візочка, що привіз Юліани з тим лицем. Невимовний сум охопив Марусю.
Вона йшла людяним Ставищанським бульваром, а почувалася геть самотньою та розчавленою бідами, що її обсіли. Раніше вона могла б звернути в юдейський квартал і зайти до щебетушки Естер. Не конче б мала щось купувати, просто поговорила б чи спитала б поради, як робили це раз і не раз і не два давніше. Зараз же кривенька вуличка напівсповижніла. Багато хто виїхав після осінніх погромів, благенькі хати світили вибитими шибками, а парадний вхід до Клойзу був забитий дерев'яними штакетами, де знав. Клойз – це школа. У нас не тільки синагоги були, у нас були і Клойзи. Там вони чомусь називалися населеними пунктами, які в Україні є. Макарів. І Макарів, ви знаєте, це так само, як і Ставище, таке містечко невелике, але воно в протилежному напрямку. Тальнівський був. От у мене чоловік із Тальнього, мені було приємно, що в нас був Тальнівський Клойз. Ну, я так розумію, що це громади ці постійно мігрували, певно, да, оці юдейські громади. Ну, це школа, направлення учення. Направлення учення. Так, от Клойз – це школа, де навчали єврейських дітей. У них були свої школи, вони не ходили в наші, ясно, православні школи. Маруся після побаченого дивилася іншими очима на Ставищан, які йшли її на зустріч. Невже ті люди, які приязно її усміхалися, били та трощили своїх сусідів, звинувачуючи їх у всіх своїх бідах? І чи їм тепер легше жити, коли половина юдеїв виїхала із Ставища, а друга половина зачаїлася, наче звіри в норах, і не сміла вийти на денне світло? Маруся озирнулася на хатинку Естер, спогади промчали яскравим вихором. Ось Естер лякає її чучелом крокодила, ось підказує, у кого краще буде справити одяг для маленької Варочки. Від невеселих думок Марусі стало ще тяжче на серці. Естер би справді була для неї чи не єдиною подругою в Ставищі, де жило багато знайомих, які втім не дуже переймалися Марусиним життям і могли хіба що розпланятися при зустрічі. От і зараз хтось вітався з Марусею, вона механічно відповідала. Усі лиця розкривалися в білі плями, бо сльози наступали Марусі в очі, не давали розгледіти зустрічних перехожих. Нарешті вона вийшла до костелу, за яким була базарна площа. Ходила між рядами, видивляючись молоко та яйця, але їй усе здавалося, що вона усьось має зустріти Естер, чи тітку Олену, чи ще якогось рідного з її минулого життя. Подивіться, удова Ясенська, така молоденька, вже така збойована, ледве йде, що то робить із людьми лихо. Кажуть, стара Зоська вигнала її з маєтку без купівки. Перехожі за Марусиною спиною не дуже й стишували голоси. У маленькому містечку кожна подія, навіть така особиста, як сімейна сварка, могла швидко стати новиною. Усяк бажав висловити власну думку чи дати пораду, або принаймні переказати почуте, додавши щось від себе. Коли ж йшлося про дві сторони, які ворогували, містяни завжди ділилися на протилежні табори, відстоюючи чужу правду ніби власну. Утім, у випадку із Марусею, громадськість майже одностайно стала на її бік. Усі жаліли бідну вдову, яка опинилася з прихисткою на руках ледь не на вулиці. Перекупки ласкаво заговорювали з Марусею та спускали ціни. Тож, окрім коїка молока і десятка яєць, у її кошику опинилися кілька ватрушок, сири з сметаною, масло і навіть солодкий медяник на патичку для Казиміра. Маруся відчула, що має трохи перепочити, бо з такою ношою заледве й дійде додому. Ноги самі понесли її до великої Успенської церкви, що стояла з іншого боку базарної площі навпроти костелу. Цей камінний храм із великими труднощами звели на місці дерев'яного стовпа чи не 100 років тому. Спершу паркувало кошти, потім ставищанські людей захопили порожнє місце із закладеним каменем під фундамент і забудували його шинками. Ці давні історії про справжню війну за православну церкву добре знав покійник Флорид Натович і завжди розповідав маленькій Марусі. Зараз ці напівзабуті оповідки повстали в її пам'яті в усіх дивовижних подробицях, тож вона й сама собі дивувалася. Маруся зайшла до храму і перехрестилася на іконостас. Саме правили вранішню службу. У церкві було мало людей, лише кілька богомінних бабусь і молодиць, священники з паламарем. Маруся сіла в кутку на лавці і примостила сина на руках. Хотіла молитися, але замість цього замислилася над тим, як їй жити далі. Вона ніби й не припиняла про це думати. Та саме зараз гостро відчула, що в Ставищі їй немає місця, що
тут без дому і землі їй не вижити, дитя не прогодувати. Батькові гроші скоро закінчаться, коней вона, звісно, продасть, але й грошей, уторгованих для арабів, на весь вік не стане. Може, краще вже зараз не гаяти часу та їхати десь до міста, щоб шукати службу. Доказавши врешті отче наш, Маруся відчула дивну полегку. Сльози висохли, кожик уже не здавався таким важким, та Денис, перегрівшись і заклавши пальчика до рота, задрімав. Маруся поцілувала сина в солодку щічку і вперше за тяжкі зимові місяці усміхнулася.